Пані Вікторія, ось хотів би відштовхнутися від останньої тези, що зараз сказав пан Віктор, що ну десь приблизно там 15, так, активних виходять. Але чи 15 вирішують, як ну загалом має там рухатися країна, або як має бути відбуватися там судовий процес та чи інша реформа і так далі? Ну дуже не хотілося б, щоб 15% людей в країні вирішували долі всієї країни. І я вам скажу, я знаю дуже багато людей, які не виходять на акції, але не підтримують таку поведінку. І чим більше ми будемо намагатися зробити рух вперед тільки за рахунок акцій, тим менше в Україні буде ладу, і тим менше ми будемо просуватися вперед. Я маю на увазі в позитивному стані. Знаєте, коли почався Майдан, і люди на Сході, вони не виходили на акції. Але ми ж побачили, яка ситуація зараз на Сході. І знаєте, мені б дуже не хотілося, щоб ті люди, які зараз сидять і не виходять на акції, потім робили такі речі, які ми зараз бачимо на Сході. Я ні в якому разі не кажу про те, що це громадянська війна в Україні. Ні. Але вони не підтримали Майдану. На превеликий жаль. І, ну, і тут треба до слова говорити частина, бо частина, в мене є багато друзів і знайомих з Донецька, з Луганська, які працюють теж в ЗМІ, і вони абсолютно проукраїнські. Дуже багато людей також в Києві не підтримують такі акції, які ми побачили дещодавно. І все більше, мені здається, чим більше ми маємо таких акцій, тим більше людей не будуть їх підтримувати. Пан Віктор.